Баскетбольна команда «Одеса» в третьому колі Суперліги, яке розпочнеться на початку лютого, на домашньому майданчику не зіграє. Головна причина – незвичайний для українського клубного баскетболу формат змагань. Баскетбольні чиновники вирішили провести третє коло у форматі так званих баблів. Як повідомляє прес-служба Федерації баскетболу України, в умовах пандемії та великої кількості перенесених матчів Суперліги на початку сезону, формат баблів дасть можливість завершити чемпіонат у раніше відведений термін та не скорочувати кількість матчів. Однією з важливих вимог проведення поєдинків у такому форматі є ізольованість команд в одному місті та невелика кількість переїздів. Загалом заплановано 4 тури. У першому, третьому та четвертому господарями паралельно будуть 2 клуби. В одному місті виступатиме 5 клубів, в іншому – 6. Господарями другого бабл-туру будуть відразу 4 клуби. Одеси серед сторони, що приймає, в розкладі немає. Таким чином, лише наша команда та МБК «Миколаїв» усі матчі третього кола зіграють за межами свого міста. У федерації пояснюють таку позицію тим, що під час визначення місць проведення баблів важливу роль відіграли телевізійна картинка з ігрового залу, завантаженість палаців спорту та можливість розміщення делегацій команд. Цікаво, що в мільйонній Одесі не знайшлося тих можливостей, які знайшлися в Черкасах, Тернополі й Кам'янському.